чекати пори, щоб серця павутина вкривала. Просте видо людей полотно, як малі ти мені простеляла, простели, щоб не йшла я тайком, простели, щоб душа не стихала. Що ж, тоді всі-всі-всі, хто хоче співати, пісню, напевно, ви кожен знаєте, пісня Скрябіна «Старі фотографії». Хто знає цю пісню? Знаєте цю пісню? Не чую. Що ж, зараз тоді кожен, хто знає цю пісню, або хоча б приблизно її чув, хто буде гарно співати, я виборю, і в кінці ви чекатимуть дуже класні подарунки. Ви готові? Що ж, тоді будемо починати. Как снимаю цей альбом. Кто наступный? І справжнім друзям не забув подзвони. Воно причисле з тобою завжди буде. Живе у мені сухе вино, робили нас щасливими людьми, і ніби чуто польське радіо. Той незнаний світ, ми жили всі такі, сон і можна вічно мови. Числе з тобою завжди. Історії смішні розкажем.
Давайте ще раз очі. Хто буде, хто ще раз присів заспіває? Хто готовий? Давай, ти знаєш слова? Ти будеш? Хто? Давайте, нам ще потрібно декілька учасників. Давай, сонечко. Столина гугла фоли, єни, не сучи мене. Ти просто не знаєш цю пісеньку, так? Але ти дуже хочеш співати, так? Ти хочеш подарунок, моє сонечко. Виходь на сцену. Дитинка хоче подаруночок. Давайте їй поаплодуємо. Давай, ще раз. Старі фотографії на стіні, розклади, дитячі історії смішні. Розкажи і справжнім друзям не забудь, подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Виходь на сцену, давай. І що ж, можливо, є якийсь сміливий хлопчик, який заспіває? Там у нас самі дівчатка. Немає? Будеш співати? Хлопчики в нас сьогодні не сміливі. Давай. Старі фотографії на стіл, розклади. Дитяць, виходь на сцену. Що ж, у нас є шестеро учасників, так? Катя. Шестеро? Ще сьомого треба? Ні. Просто я бачу, що їх трошки більше. І восьмеро. Ну, вісім, ну вірно, правильно. Я ж не так рахую, як пірат і клоун. Ви будете теж співати, так? Добре, давайте, ти що ж, приступаємо. Давайте ми познайомимося спершу з вами. Давайте підтримуємо. Поаплодуємо нашим учасникам. Давайте підтримуємо. В них це, можливо, когось перший раз. Як тебе звати? Дарина. 10. Трошки сюди підсунемось. Щоб ніхто зі сцени не впав. Що ж, давайте поаплодуємо Даринці. Хто не співає? А вона нехай йде, готує собі пісню, підходь, ти обереш пісню для наступного туру. Підходимо. Підходимо сюди. Що ж, це наша перша дівчинка, бо мова тебе я першу відібрала, так? Давай познайомимось. Мене звуть Даша. 10. Займаєшся? Давайте поаплодуємо. Нас ще одна Даринка. Іди, вибирай собі пісню. Ти туди, теж сюди, Дарина? Підходь. Дарина. Можна я загадаю бажання? Хто ще Дарина? Так, я загадую бажання. Все, дякую. Давай познайомимось з тобою. Мене звати Марія, мені 8 років і я з міста Рівного. Займаєшся співом чи просто любиш співати? Співати. Давайте поаплодуємо ще одній нашій учасниці. Іди вибирай собі пісню для наступного туру. Давай знайомитись з тобою. Я Аня. Скільки тобі років? 7. Звідки ти? Я з Великого Олексина. Круто. Давайте поаплодуємо нашій учасниці. Ти займаєшся співом чи просто любиш співати? Я вивчаю пісні і трішечки люблю співати. Любиш співати, так? Що ж, давайте поаплодуємо нашій учасниці, нехай іде обирає пісню. Другий мікрофон себе виключає. Будеш першою. Що ж, давай знайомитись з тобою. Мене звати Катя. Почекайте. Це моя тезка, давайте її поаплодуємо. Скільки тобі років і звідки ти? 9 років і я з міста Дубного. Ти з Дубна, так? Ти займаєшся співом чи ні? Ні, я просто люблю співати. Музика, правильно, всі люблять співати. Давай ти теж будеш обирати собі пісню для наступного туру. Підходь. Мене звати Міра. Повернись до наших глядачів, тебе не бачать. Мене звати Міра, я з міста Горівне. Мені 8 років, я просто люблю співати. Просто любиш співати. Давайте їй поаплодуємо. Що ж, у нас дуже красиві дівчатка. До речі, учасники всі дівчата. Так що буде справжня жіноча боротьба, так? Що ж, хто буде перший? Хто вже готовий? Ти вибрала свою пісню? Будеш першою? Давай, бери слова своєї пісні, чи ти знаєш на пам'яті. Ти отримала подарунок. Да. Дякую, Рівне 1. Давайте поаплодуємо. Що ж, давай тоді. Вставай до всіх діток і будеш дивитися, як наші дівчатка співають. Наші учасники вже майже готові. Вони чекають тільки слова. Ви будете їх підтримувати? Ми вам поки інформацію деяку, якщо можна, Катя, тебе переб'ю. Для батьків. Переможці конкурсу кулінарного рецепти від малечі сьогодні так само отримують подарунки
не розходьтеся, не йдіть. Подарунки будуть. Нагадую, що це міксер, блендер і заохочувальні призи. Крім того, зараз у нас є таке дерево побажань висить, якщо ви можете повернути голову до дитячої такої горки. Ми будемо дуже раді, якщо ви нам залишите свій коментар, своє побажання. Ми спеціально готували його для того, щоб послухати і побачити, що ви про нас думаєте. Що ж, наші дівчатка вже майже всі обрали пісню. Яку пісню ти обрала? «Червона калина». Ти любиш цю пісню? Хто тебе навчив її співати? Сама. Сама навчилась. Ти чекаєш слова? Все, ти їх отримала. Що ж, давайте поаплодуємо нашій учасниці. Тобі бажаю удачі, Пусніше, щоб ти підтримує. Гарно заспівала. Вболівати теж отримає подарунок, тому дуже-дуже гарно вболівайте за наших учасників. Ще раз її підтримаємо. Ти велика молодець. Ми зараз послухаємо інших учасників. Я думаю, в тебе є всі шанси перемогти у цьому конкурсі. Давайте ще раз її підтримаємо. Молодець. Хто буде наступним? Хто готовий? Давай. Ще раз, давайте ще раз познайомимося з нашою учасницею. Нагадай всім, як тебе звуть. Марія. Марійка. Марійка, сонечко, яку ти пісню обрала? «Україна – це я». Це дуже складна пісня.
Тіна Кароль. Після Тіни Кароль. Її співали мої друзі з «Голосу України». Я надіюся, що в тебе дуже гарно вийде заспівати цю пісню. Я бажаю тобі удачі, а ми давайте її підтримаємо ще раз. Гучніше, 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 гучніше. Ви знаєте, як вони переживають, як їм складно? У мене хоч конкуренти ціла сцена. А підтримуйте, невже так важко? Гучніше! Молодці. Для кого ти співаєш цю пісню? Для своєї мами. Вона тут? Так. Да. Може, привітаєш її зі святом? Де мама? Привітаєш свою маму зі святом? Привітай. Люба, мама, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю, щоб ти була здорова і щоб ти ніколи не хворіла. Молодець. Що ж, вже готова музика. Тобі бажаю удачі. Давай. Молодець, це дуже складна пісня. Ти молодець, напевно, на тебе вплинула те, що тут твоя мама, правда? Її підтримка. І те, що тебе так гарно підтримувало. Давайте ще раз її поаплодуємо. Ти молодець. А ми будемо слухати наступного учасника. Мене звати Ірина. Що ж, яку ти пісню співаєш? За Василком знає. Молодець. Що ж, я думаю, тебе дуже гарно будуть підтримувати. В залі тут є твої друзі чи твої рідні? Хто? Мама, двоюрідна сестра. Де мама? О, ви сестрички, так? Ще сестра. Вас аж троє. Ти теж привітаєш свою маму? Давай. Так. Що ж, давайте підтримаємо її. Гучніше, гучніше. Веселкова пісня. Thank you.
чудові, всі кольорові, всі веселкові, краплинки сонця у кожній слові, краплинки щастя теж кольорові. Над моїм краєм, над моїм містом пісня лунає голосом чистим, пісня злітає у світ широкий. Веселковим за небо краєм срібні дзвіночки хтось розсипає, на тих дзвіночках веселка грає, пісня лунає над моїм краєм, над моїм краєм, над моїм містом пісня лунає голосом чистим, пісня злітає у світ широкий. Молодець! Ти цю пісню сама вивчила? А де ти її вивчила? Говори ще раз. На школі вивчила. Тобі подобається ця пісня? Так. Да. Кому ти її сьогодні присвячила? Мамі. Мамі. Ваша мама, напевно, сьогодні сама щаслива. Їй аж дві пісні сьогодні пролунало в честь такого свята, правда? Да. Що ж, давайте ще раз поаплодуємо нашій учасниці. Вона дуже старалась. І переходимо до наступного учасника. Міра, яку ти пісню будеш виконувати? Кароль, Україна, це я. Ця пісня вже нас звучала пісню назад. Так що в тебе буде серйозна конкуренція, так? Що ж, я думаю, ти дуже постараєшся. Давай, я потримаю твої окуляри. Іде мені? Так. Що ж, давай, виконуй свою пісню. Вона хоче привітати маму. Де твоя мама? Мама, помахайте нам ручкою. Давай. Мама, я тебе вітаю, щастя, радості тобі бажаю, щоб жила ти в мирі, злагоді. І головне, щоб було синє небо над головою, і був мир на землі. Не було війни. Молодець, сонечко. Я бажаю тобі удачі. Я думаю, твоя мама тебе буде гучніше всіх підтримувати. Гучніше, гучніше, давайте, таке гарне привітання. Що ж, я бажаю тобі удачі, давай.
моє ім'я то є воля. Воля, моє ім'я то родина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти бачиш, так співала, що аж сонечко до нас завітало. Давайте ще раз їй поаплодуємо. Ти велика молодець, я певна, твоя мама щаслива, що в неї така дочка, правда? Що ж, а ми переходимо до наступного учасника. Ви замітили, помітили, як учасники вже відспівали, так спокійно стоять, вже все зробили і просто чекають. А ці учасники, яким ще співати, дуже переживають, я помітила. Що ж, давай ще раз з тобою познайомимось. Нагадаю глядачам, як тебе звуть. Катя. Ще раз познайомимось з нашою Тескою. Що ж, мама твоя тут? Да. Де вона? Кажу, мама, помахай мені ручкою. Будеш вітати маму? Мамо, я тебе вітаю з Днем Матері і бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб тебе ніколи голова не боліла. Давайте ми їй поаплодуємо. Бачите, яка вона молодець, наскільки вона любить свою маму і наскільки вона за неї переживає. Давай ми зараз заспокоїмось. І будемо співати прекрасну пісню, правда? Давай ми тобі слова тільки сюди, щоб тобі було зручніше. Давайте ми ще раз їй поаплодуємо. Не плач, тільки свято не можна плакати. Ну, є сонечко, правда? Мені здається, найкращий подарунок, який може бути для мами, це зроблений від щирого серця. Мені здається, ти її так гарно привітала. Кращого подарунку бути й не може. Давай, я бажаю тобі удачі. Давайте підтримаємо йому. Чому ніхто не аплодує? Написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і я тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Гучніше! Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я теж ніби і не дзвонив. І кожен раз ніколи вона мене не обіймає, і разом із татком все про внучку питає. Я з радості плачу, що маю живих батьків. Я дуже дякую, мам. Дуже дякую дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дуже дякую тобі за те, що я вмію, і дякую тобі за те,
то, що я розумію. Ті речі, яких не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я десь тут поряд буду також бродити, щоб не мріяти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам. Молодчина, давайте гучно її аплодуємо. Я впевнена, що твоя мама тебе дуже любить, і ти її так само. Я бачу по твоїм щирим очам, по твоїй такій красивій посмішці. Ми хочемо подякувати мамі за таку прекрасну дочку, тому що дуже рідко так діти переживають за своїх батьків. Ти велика молодець. Давайте ще раз їй поаплодуємо. Біжи до своєї мами, обійми її. Що ж? Молодець! Молодчина, що ж? Останній учасник, так? Ти залишилась нам на закуску? Як вишенька на тістечці? Да. Ну давай, яку ти пісню будеш співати? Повтори ще раз, як тебе звати? Можливо, хто забув. Анічка. Анічка, скільки тобі років? Мені 7. 7 рочків. Малесенька зовсім. Але я певна, дуже гарно співає, так? Що ж, кому ти присвячуєш свою пісню і яку пісню? Скажи всім, яку ти співаєш. Я буду сьогодні пісню співати «Дідя Павук». Неочікуваний вибір, правда? Для кого ти співаєш свою пісню? Не впади. Для тати і для мами. А де тато з мамою? А мама де? Мама вдома. В церкву поїхала. Моє ж хорошенька. Але я впевнена, вона відчуває, що зараз ти будеш їй співати, а тато буде гучно підтримувати. Правда, тато? Як гучно буде аплодувати своїй дочці? Дуже гучно. Давай. Я бажаю тобі удачі. А ми її підтримуємо, правда? Я знаю, мені шепнули на вушко, що ти хотіла трішечки назвати пісню про свою маму. Так? Що ж, давайте. Вона буде співати акапельно, це дуже складно. Давайте ми її поаплодуємо, підтримаємо її і послухаємо твою красиву пісню. Давай. У моєї мами очі наче зорі,
У моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. Молодчина! Я впевнена, якби тут була твоя мама, вона б, напевно, плакала від щастя, що має таку хорошу дочку, правда? Давай ти передасиш їй вітання. Мамо, я дуже тебе люблю, бажаю щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не хворіла, щоб твої мрії збувалися і щоб ти завжди-завжди була щаслива. Давайте їй поаплодуємо. Я впевнена, з такою донечкою хорошою вона справді буде завжди щаслива. Що ж, а я попрошу всіх учасників знову стати на сцену, вийти до нас. Ви всі молодці. Я дуже вам вдячна, ви дуже гарно співали і вітали своїх мам. Ви всі отримаєте подаруночок, але я повинна, звичайно, якось вибрати кращих з кращих. Що ж, давайте ми запитаємо глядачів, хто був кращим, так? Поаплодуємо нашій першій учасниці. Гучніше. Поаплодуємо Мірі, давай. Нашій найменшій учасниці. Ще одній Даринці. Марійці. І моїй тесті. Молодці, бачите, бо мені здається всім однаково. Аплодували? Комусь трішечки більше, комусь трішечки менше, щось. Але мені здається, кращими з кращих були. Я навіть не знаю, як мені якось вибрати. Давайте ви мені допоможете. Гучніше. Учасник номер один. Даринка. Давайте поаплодуємо. Попроси глядачів, щоб вони тебе підтримали. Що увага, ти скажеш? Увага, батьки обираються переможці. Активніше. Зараз будуть подарунки. Що так тихо? Я хочу дуже сильно виграти. Підтримайте її. Ми теж хочемо, щоб ти виграла. Тепер все залежить від колективу. Я дуже хочу, щоб мама була щаслива, і я хочу виграти. Я хочу теж, щоб мама була щаслива, дуже щаслива, і теж дуже хочу виграти. Я теж хочу виграти. Я хочу виграти, і щоб мама була щаслива. Я хочу виграти. А ви ж навіть не знаєте, який буде подарунок, а всі хочете виграти. Ну, подаруночки все одно отримає кожен. Але одним із кращих, тому що вони всі заспівали однаково класно, але все-таки доведеться вибрати когось. Що ж, номер один. Даринка, виходь, вона співала пісню, прекрасну пісню, вона молодець, давайте, вона була одною з кращих, давайте ми її поаплодуємо. Вона отримує дуже класний подарунок від дитячої телестудії «Рівне 1». І значок від «Рівне 1». Я люблю «Рівне 1». Ти любиш «Рівне 1»? Так. Дякую, «Рівне 1», що ви мене вибрали в цей конкурс. Прийдеш до нас, до студії. Ми тебе чекаємо в гості. Давайте ще раз її поаплодуємо. Що ж, учасник номер два. Дівчинка, яка настільки любить свою маму, що навіть розплакалась на сцені. Вона дуже гарно їй співала пісню. Давайте ми ще раз її поаплодуємо. Подякуємо гучніше, мамі за гучніше, таку доньку. Чому такі посильні? І вона отримує прекрасний подарунок від «Рівне 1». Ми тебе вітаємо. Скажеш декілька слів? Мамі. Давайте ми ще раз поаплодуємо її мамі. Мама не сплакала, коли вона співала. Давайте ми ще раз її привітаємо. Гучніше. Ти велика молодець. І, чесно, мої голоси розійшлися. Я, на жаль, не можу їх розділити між всіма. Допоможіть вибрати, хто в нас стоїть? Хто? Допоможіть вибрати. Давайте. І так. Міра. Аплодуємо Мірі. Аплодуємо Мірі.
Ані з піснею «Паук» і акапельна пісня для мами. Дарині. Пісня «Веселковий рай». І «Україна – це я» від Марійки. Що ж, але всі дівчатка, по-моєму, дуже розумні, виховані, і вони зрозуміють те, що, звичайно, якби нам дуже хочеться, щоб всі перемогли, але мені здається, перевагу ми надамо нашій маленькій дівчинці. Вона найменша, і вона велика молодець. Виходь, тебе підтримував твій тато. Я мамі і тату. Подякуй тату, він тебе дуже гарно підтримував. Але ви, дівчатка, не зачмучуйтесь, чесно. Ви всі молодці, але не подарунки ви отримаєте кожен. Ти засмутилась? Трішечки, так? Сонечко. Ти велика молодець, тебе все ще попереду. Просто сьогодні, напевно, на твій день, правда? Всім отримують подарунки. Ви великі молодці. Ви на мене не будете ображатися? Чи будете? Мовчать. Нічого не кажуть. Ти не будеш на мене ображатися? Точно? Давай ти ще раз привітаєш свою маму. Ти велика молодець. Я просто не можу розділити. Чесно, якби я могла, я би кожному подарувала ту футболку. Батьки погано аплодували. Треба було збирати гроші. Треба було в шляпу, в твої окуляри збирати гроші. Класні зелені окуляри, які навіть я приміряла. Ти пам'ятаєш, що коли ти співала, вийшло сонечко? Пам'ятаєш? І ми бачиш, аж до сих пір світить. Тому ти не маєш права засмучуватися в такий день. Твоя мама, звичайно, ж тебе підтримає. Подаруночок ти все одно отримала. А наступний раз, я впевнена, перемога буде за тобою. Правда? Давайте ще раз поаплодуємо Мірі, вона велика молодець. Дівчатка, ви на мене будете ображатися? Скажете, хто це така? Правда? Давайте ви ще раз принесете вітання своїй мамі. Це дві сестрички, менша і старша. Де вона? Де вони? Вони тут? Де твоя сестричка? Колясці. Скільки їй рочків? Один. Як її звати? Єва. Єва. З тобою ще Єва? Будеш ділитися з нею морозивом? Їй ще не можна. Все будеш ділитися і навчиш її співати, правда? Давайте ще раз поаплодуємо Мірі. Вам, дівчатка, бажаю удачі і перемог наступних конкурсів. А ви, якщо ви не проти, я вам поспіваю трошки. Ви не проти? Що ж, тоді будете мене підтримувати? Давайте гучніше. Будемо аплодувати, щоб сонечко нам світило, правда? Дощику ніхто не хоче. Заспіваю вам пісню, з якою я була на прекрасному шоу «Голос країни», де я змогла дійти аж до фіналу, до речі, теж там не перемогла, але нічого, не засмучуюсь, тому заспіваю вам, можливо, це буде якимсь певним кроком у вашому житті, щоб ви ніколи не засмучувалися, якщо ви не переможете. Крізь туман невиплаканих слів.
кохання крила слав. Чим була його вина? Очі то є, очі то так, плаче вона. Очі то є, очі то так, плаче вона. Дякую. І заспіваю вам наступну пісню, більш веселу, чим ця. Тому я чекаю, що ви будете гарно мені аплодувати і, звичайно, веселитися в таке прекрасне свято. Сонечко нам гарно світить, тому можна святкувати, правда? Ще гучніше в такі свято. Поаплодуйте в першу чергу для своїх мам, які тут присутні. А якщо і не присутні, я впевнена, вони разом з вами. Я хочу ще раз привітати всіх мам, які тут присутні, з прекрасним святом Дня Матері, тому що ви робите дуже велику справу. Ви даруєте життя таким маленьким прекрасним діткам, ви виховуєте їх, і з них виходять прекрасні люди, які потім справді тримають нашу країну. Як ваші діти, це, звичайно, і моє, і ваше, і наше майбутнє. Хочеться ще раз всіх привітати, побажати всього самого-самого найкращого, щоб ви завжди біля вас були такі прекрасні, хорошенькі, маленькі дітки, які вас дуже люблять, я в цьому впевнена. Ще раз всіх зі святом, дякую. Давайте подякуємо. Дякуємо, Катя, тобі дуже, дуже. Ти справжній молодець. Ти наша зірка. І так. Батьки, зараз за дві, вже одна хвилини буде відбуватися шалена вікторина. Ходіть сюди з дітками,
подарунки эксклюзивні. Так. Їх...